4. Увага, хлопці, ціль. Міша, приціл 323. 323. Приціл. Командир гармати оголошує координати цілі. Наведено. Гармата! Постріл! Бій ведеться з американської високоточної гаубиці М777. Такий артилерійський бій може вестись по кілька годин поспіль, каже командир гармати, 49-літній екс-юрист Володимир з Тернополя. Вчора, от сьогодні спокійно, так, сьогодні ми зранку ще не чули стрільби, а вчора от був більш-менш сонячний день, вчора канонада просто не замовкала. І ми стріляємо, по нас стріляють, і вночі так само. Тобто, ну, лінія фронту, вона десь отут вже недалеко, здається, що буквально тут з горбком. Кулеметні черги, постійно вибухи, вибухи, вибухи. Це от гармату маскуємо, ховаємося, тому що літають безпілотники, і в будь-який момент може початися обстріл. Сьогодні більш вільно почуватись дозволяє погода, пояснює старший офіцер батареї. Коли сонце, це треш. Ви бачите, сьогодні зараз яка погода, зараз туман, тобто більш-менш спокійно, можна робити інтерв'ю. Якщо б не було туману, було б сонечко, то я б кіпішував, тому що дуже багато людей на вогневі зараз знаходиться. То вони можуть на ціль випустити 40-50 снарядів, це для них. Тобто у нас такий випадок був, нас обстрілювали, вони обстрілювали нас 3,5 години. Ну, за 3,5 години, повірте, можна попасти, навіть з радянських систем. 33-річний боєць з позивним «Музикант» за освітою економіст. З 2014 року брав участь в операції об'єднаних сил проти сепаратистів на Донбасі. Після 2 років в АТО повернувся у цивільне життя і до повномасштабного вторгнення працював торговим агентом у Тернополі та грав у музичному гурті. Хвилями, хвилями, як вся чия, магія ранку і кожного дня. Пливемо через моря. З 26 лютого 2022 року пішов добровольцем на фронт. І згодом знову опинився на Донецькому напрямку. Перший артилерійський досвід музикант здобув у березні минулого року на радянських гаубицях «Мста-Б». А з середини липня 2022-го опанував американську високоточну гаубицю М777. Якщо якась поправка, хвилину часу вже можна вести постріл з поправкою. Розрахунок 8 чоловік, але, можливо, хлопці навіть могли і в 5 це робити. Михайло, стріляємо 2 лімо. Нову американську гаубицю українські артилеристи опанували за кілька тижнів, пояснює речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. А поява цих гаубиць на полі бою суттєво зміцнила позиції українських захисників. Чим далі ти можеш діставати противника і точніше, і більш потужніше, тим більше в тебе є шансів, що ти будеш переможцем. Допомога, і тут унікальна, і те, що вона вчасно прийшла, і те, що наші військовослужбовці просто в неймовірно короткий час зуміли їх вивчити, ці системи, і сходу пустити, по суті, в бій. Навідник гармати 33-річний залізничник Михайло пішов на фронт з перших днів Великої війни піхотинцем. Та несподівано знайшов себе у артилерійській справі. Я був дуже далекий від артилерії. Але, як кажуть, коли настала війна, зайшло мені. Сам люблю, як кажуть, механізми, сам люблю техніку. Цікавий апарат. Ну, працювати на ній одна радість, чесно скажу. Головне, каже Михайло, що його робота рятує життя побратимів на полі бою. Каже, піт артилериста береже кров піхоти. Українські штурмовики теж працюють з американською зброєю. Це легка гаубиця М119. Успіх пострілу залежить від 3 факторів – точності зброї, вміння артилериста та роботи командного пункту. Ціль записати, прийом. Плюс прийняв. Ми знаходимося в одному з численних командних пунктів на Бахмутському напрямку. За допомогою аеророзвідки командир взводу отримує координати, вираховує на планшеті ціль та передає ці дані розрахунку гармати. Артилерійською батареєю при десантно-штурмовій бригаді командує 30-річний десантник з позивним «Перлина». У нас закати снарядами, авіаударами. Він професійний артилерист, родом з Харківської області. Навчався в Національній академії сухопутних військ на факультеті ракетних військ та артилерії. «Перлина» воює вже 9 років поспіль. З перших спроб Росії окупувати Донбас у 2014-му пішов воювати по контракту. Після 24 лютого 2022-го звільняв Київську, а потім Харківську області, а тепер захищає Бахмутський напрямок.
2014 року ми навчилися багато чому. У нас в даний момент на першому місці країна, яка може Російській Федерації показати що там. Показати свій характер. Вона не відступає від своїх від своєї землі. І противник скоро піде додому, далеко за кораблем. Перлина каже, його бійці перебувають у постійній бойовій готовності, аби прикрити піхоту та точно відпрацювати по ворогу. І швидкострільність гаубиць М119 та М777 підходить для цих задач. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Донецької області. Постріл! Люд!